На часі проєкт сьогодні головне на Суспільному Поділля. Усіх вітаємо. Мене звати Олена Кименяш. Сьогодні розпочинає свою роботу нове і наразі єдине в області відділення хоспісної та паліативної допомоги. Хто і на які види підтримки може розраховувати, які особливості її надання і за який кошт, з'ясовуємо із начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борисом Ткачем. Добрий вечір. Доброго вечора. Нагадую, ми працюємо наживо, і якщо під час нашої розмови у вас будуть виникати запитання, будь ласка, телефонуйте у студію або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Борисе, насамперед розкажіть, будь ласка, тим, хто, можливо, не знає, хто такі паліативні хворі і на яку допомогу паліативну можуть розраховувати? Ну, в принципі, відділення, яке відкрилось, воно називається відділення паліативної та хоспісної допомоги. Хоспісна допомога – це як підрозділ, підвид паліативної допомоги. Тобто паліативна допомога – це допомога тим пацієнтам, яким, по суті, кардинально, радикально допомогти вже не можна. Тобто вилікувати не можна? Вилікувати, так. Тобто паліативні пацієнти, вони можуть з цією хворобою жити довго, тривало, але вилікуватись вони не можуть. Чим відрізняється від хоспісної? Тим, що хоспісні пацієнти – це також невиліковні хворі, але на, скажімо так, останньому періоді життя. Тобто, по суті, ці люди, вони знають, вони готові до того, що їх чекає, про те, що їхня хвороба невиліковна, і їм залишилось там місяць, півтора, два прожити. А наше завдання для того, щоб вони, заключається в тому, щоб вони прожили той залишок часу, який їм відведено, достойно, без порушення гідності, без якихось неприємних відчуттів, з медичною, психологічною, духовною підтримкою. Скажіть, пане Борисе, а скільки людей, жителів Хмельницької громади, можуть потребувати такої допомоги, і паліативної, і хоспісної? Для того, щоб обрахувати таку кількість, є формули, де обраховуються для кожної там нозологічної одиниці, тобто для кожного захворювання є свої окремі формули. Ми їх рахували, ну, але це голі цифри, не підтверджені фактично, тому що є багато різних, скажімо так, суб'єктивних факторів. Хтось, хто потребує цієї допомоги, він не хоче знаходитись в цьому закладі. Десь є якісь, ну не знаю, там, релігійні, якісь, можливо, там, чи морально-етичні такі проблеми, через які людина не бажає лікуватися в такому закладі. Тобто, скільки їх буде в нас конкретно, це покаже тільки життя. Зрозуміло, але орієнтовно, щоб розуміти, мова йде про десятки, які можуть потенційно претендувати на таку допомогу. Це про десятки, мова про сотні. Мова йде про сотні хворих. Угу. Мова йде про сотні хворих. В першу чергу, це, звісно, онкологічні хворі. Причому, ну, я не хочу сказати, що всі онкологічні хворі, вони потребують паліативної хоспісної допомоги. Велика частина онкохворих на ранніх етапах діагностики, якщо це виявлено і проліковано, вони можуть одужати, і вони не відносяться до паліативних хворих. Ну, але, на жаль, частину хворих таких ми виявляємо вже на пізніх етапах, коли лікування вже неефективне, і тоді людину треба підтримати, допомогти доглядом медичним, часто знеболити, для того, щоб ця людина більш-менш в нормальних умовах завершила своє життя. Тут суттєвим ще є підтримка родини хворого. Тому що, як правило, коли людина ну, взнає такий діагноз, руйнується життя не тільки самого хворого, але й всієї родини. Тут і питання догляду за цим хворим, питання графіку роботи, хтось не може поєднувати догляд з основним місцем роботи, виходить або залишати роботу, або брати якісь відпустки, або ще щось. І питання такого відділення якраз вирішує оці от проблеми. Ще хочу уточнити, йдеться тільки про онкохворих? Ні-ні, онкохворі – це основна маса, я сказав, більша частина.
А в принципі, сюди відносяться і неврологічні хворі, тобто важкі наслідки перенесених інсультів, там, чи важкі наслідки перенесених травм. Сюди відносяться і такі важкі захворювання серцево-судинної, легеневої системи, нирок, печінки в стадії декомпенсації, тобто тоді, коли вже, по суті, допомогти можна тільки, ну, полегшити стан, не, радикально не вилікувати. Це теж пацієнти оцього відділення. Читала у Центрі громадського здоров'я, що йдеться і про хворих на СНІД, на таких важких, ну, крайніх стадіях, скажімо. Так, стадіях. Але для них є своє відділення. У нас є в області центр СНІДу, вони мають паліативне відділення своє, і от такі пацієнти будуть лікуватися там. Дякую. Відділення хосписної та паліативної допомоги Хмельницької міської лікарні відкрили минулого тижня. Тоді його ще без пацієнтів бачила наша колега Світлана Поробок. Фрагмент сюжету подивімося ми. Відділення хосписної та паліативної допомоги відкривають у 5-му корпусі Хмельницької міської лікарні на вулиці Житецького, де донедавна розташовувався денний стаціонар тубдиспансеру, розповідає медичний директор Хмельницької міської лікарні Володимир Мойсюк. В кожній сім'ї, в кого є такий пацієнт, мають змогу надати правильну допомогу, тому що є страх перед смертю, є страх перед такими патологіями, як онко, це вже третя, четверта стадія онкологічного процесу, коли пацієнту на той момент часу вже потрібна виключно знеболююча терапія. У 6 та 4 місних палатах нові ліжка усі під'єднані до кисневої системи, каже директор міської лікарні Валерій Гарбазюк. УЗІ-апарат, рентген тут є, електрокардіографи, інфузомати. Тут проведена система киснезабезпечення. 680 тисяч витрачено, повністю весь корпус підключений до кисню. Пацієнти ці можуть його і не потребувати. Перебування пацієнтів тут безкоштовне. Володимир Мойсюк розповідає, пакет паліативної хосписної допомоги оплачує Національна служба здоров'я України. В середньому вартість пакету послуг складає близько 18 тисяч гривень за одного пролікованого пацієнта. Направлення в це відділення, каже, надаватимуть сімейні лікарі і лікарі-онкологи. Завідувач відділення Володимир Кудла каже, пацієнти перебуватимуть тут цілодобово, тому для них налагодять підвіз готової їжі. Цілодобово працюватимуть і медики, каже Володимир Кудла. Один пост на 6 хворих. Кадрові питання – це дуже болюче питання. Їх займається адміністрація, дирекція Хмельницької міської лікарні. Директор Хмельницької міської лікарні каже, з персоналом частково визначилися. Нагадую, ми працюємо наживо і маємо вже телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Наразі маємо зараз онкологічну хвору. Скажіть, будь ласка, куди можна звернутися по допомогу? Не фінансову, а такі як памперси, трусики одноразові, хвора лежача. Потребує уваги, сімейного догляду. Скажіть, будь ласка, куди можна звернутися, якщо потрібно знеболення, таке як налбуфін, наприклад, якщо вона зараз його відверто споживає? Дякую за питання. Потрібно звертатись до сімейного лікаря. Сімейні лікарі виписують пільгові рецепти, відповідно до яких забезпечуються технічними засобами реабілітації. Але це стосується тих пацієнтів, які мають групу інвалідності і мають індивідуальну програму реабілітації. В ній обов'язково мають бути прописані або трусики, або підгузники, або пелюшки. Тобто, які саме засоби технічної реабілітації потребує пацієнт, вони мають бути прописані в індивідуальній програмі реабілітації. І тоді, відповідно до цієї програми, сімейний лікар буде виписувати рецепт на те, що потрібно. Але така можливість є, забезпечені відповідні установи тим, щоб надавати онкохворим такі засоби? Ну, мова стоїть не тільки про онкохворих в даному випадку, мова стоїть про людей з інвалідністю, які потребують тих чи інших засобів догляду. І таке, в принципі, є в нас в бюджеті на 2022 рік, в міському бюджеті, виділено 9 мільйонів гривень саме на оці от потреби. Тобто забезпечення медикаментами, відповідно там до певного переліку, який можна, тому що дехто думає, що медикаменти можна всі. Ні, не всі, але відповідно до показів, відповідно до переліку затвердженого МОЗ,
Частину препаратів ми можемо виписувати безкоштовно або за 50%. Точно так само і технічні засоби реабілітації. І повертаємось до теми нашої розмови безпосередньої. Сьогодні, як і планувалося, паліативне хосписне відділення запрацювало? Відділення запрацювало. Сьогодні у нас там вже є повністю весь персонал. Наразі пацієнтів ще немає. Сьогодні було 5 дзвінків з приводу того, як потрапити в це відділення. Ну і в сюжеті ми бачили, і це дійсно так. Тобто пацієнт поступає планово, це не є невідкладна допомога чи екстрена швидка допомога сюди не возить. Тобто пацієнт має поступити планово за направленням сімейного лікаря після всіх необхідних обстежень. Тобто якщо це, там, ми говорили про те, що більша частина це все-таки онкохворі, то вони мають мати там виписки з онкоцентра, про те, що, ну, що саме цей пацієнт потребує вже паліативної або хосписної допомоги. Тобто він не потребує якогось радикального лікування. Часом задають таке питання, чи може пацієнт одужати в цьому відділенні. Ну, чисто теоретично і таке може бути, але це свідчить про те, що поганий відбір пацієнтів для лікування в цьому відділенні. В цьому відділенні пацієнти не одужують. Їхній стан може там покращитись, стабілізуватись, але не одужують. За відділенням називає от кадрове питання болючим. Ви кажете, що вже весь персонал сьогодні є. Як вирішується це питання? Питання вирішено, оце ну, насправді той процес оптимізації, який часто пов'язують зі скороченням. В даному випадку це не скорочення, це оптимізація. В одних відділеннях якісь штатні посади скорочуються, інші відділення відкриваються. Якраз оце називається оптимізацією. І зараз штат в нас сформований. А чому питання болюче? Тому що ми розуміємо, що не всі, хто ну, включені в штат, які зголосилися працювати в цьому відділенні, вони зможуть там працювати. Досвід тих хосписних відділень, які вже працюють в Україні, свідчить про те, що такий колектив відділення формується впродовж року-півтора. Тобто хтось приходить, хтось йде з відділення, він не може працювати, тому що чисто психологічно, морально там працювати дуже важко. І, ну, повторюся, не кожен зможе працювати. І ми це розуміємо, ну, але наразі штати укомплектовані. А скажіть, десь навчають надавати таку от, ну, специфічну допомогу, паліативну і хосписну особливо? Ну, для лікарів на факультетах підвищення кваліфікації є спеціальні курси, які вчать, готують спеціалістів з паліативної і хосписної допомоги. Для медичних сестер це трошки важче, але все одно в нас є в Івано-Франківську такий методологічний центр на базі їхнього хоспісу, який проводить там тижневі, двотижневі тренінги для медсестер. Часом ці тренінги проходять спільно для лікарів, медичних сестер, волонтерів. І це, ну, ще більше формує таку якусь єдину команду тих, хто працює з паліативними хворими. І коли ми в сюжеті звучало про те, що все безкоштовно і це оплачує НСЗУ, ну, ми розуміємо, що для одного пацієнта цих 18 тисяч буде достатньо, інший пацієнт, який знаходиться в відділенні 2-3 місяці, то 18 тисяч буде мало. І якщо ми раніше навіть зверталися, але відділення ще не було, і це якось так трошки проходило, то зараз ми вже конкретно звертаємось до волонтерів, до благодійників, хто може, хто має бажання якимось чином допомогти, ми готові прийняти будь-яку допомогу. Ви згадали про 18 тисяч, які проплачує НСЗУ. Скажіть, будь ласка, це вони, оцей пакет, він розрахований на місяць? Чи про які терміни йдеться? Ні, це на одного пацієнта. На пацієнта. А пацієнт може знаходити в цьому відділенні, вірніше, навіть не на одного пацієнта, це називається на один медичний епізод. Тобто пацієнт поступив, він знаходиться певний час в лікарні, оце от епізод. От на цей епізод це 18 тисяч. А пацієнт може бути різний. Один пацієнт знаходиться тиждень, і можливо цих 18 на тиждень буде достатньо,
А інший пацієнт, так як я вже говорив, може знаходитись і 2, і 3 місяці, і тоді цих коштів буде однозначно мало. Ой, знаєте, навіть не знаю, як от правильно, коректно сформулювати зараз це запитання, але ну, тут виходить, що можуть бути зацікавлені у тому, щоб пацієнт знаходився якомога менше у цьому відділенні. Як от попередити, ну, можливо, чиїсь там недобрі думки або бажання? Попередити тільки формуванням саме добросовісного колективу. Це раз. Ну і інше питання про те, що хоспісні хворі, вони мають провести в цьому відділенні стільки часу, скільки їм потрібно. А паліативні хворі, вони можуть, в принципі, хворіти роками. І роками вони в цьому відділенні однозначно не можуть бути. Через те можливий такий варіант, що вони можуть поступити в відділення, пролікуватись там 2-3 тижні, виписатись додому, через якийсь час знову поступати. Тобто, от такий варіант. І на кожен цей раз, коли вони будуть поступати, оце 18 тисяч повинна проплачувати НСЗУ. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір вам, добрий вечір. Добрий вечір. Борис Васильович, це ваш пацієнт, бивший Бравко Віктор Володимирович. Слухаю вас. Значить, мені в лютому місяці гангрена лівої ноги відрізали ногу по самому паху. Куди мені звернутися? Ну, все-таки, в першу чергу, дійсно, до сімейного лікаря. Тому що зараз в усіх випадках ми все-таки опираємося на первинну допомогу на сімейного лікаря. А сімейний лікар вже визначається, чи це потрібно лікування в хірургії, якщо це потрібно, чи в судинного хірурга, чи якщо питання паліативної допомоги, то він дасть направлення в відділення паліативної допомоги. Мені дали направлення, і нам полежало, мені відрізали ногу, ліву ногу. А скажіть, будь ласка, на яку саме ви ще допомогу розраховуєте? Про що конкретно ви запитуєте? Куди ще? Ну, я не зовсім зрозумів запитання, але хотів би ще пояснити. Якщо є ампутована нога, ну це ще не вирок, не кінець життя. Є в нас протезне підприємство, яке виготовляє протези. Через управління соцзахисту можна отримати якісь засоби пересування, типу візочки там, чи милиці, якщо це вирішує питання. Мені підказує режисер, що чоловік цікавиться про отримання групи інвалідності. Ну, тут я не можу. Все одно все впирається в сімейного лікаря. Угу. Тому що навіть якщо направити на МСЕК, на комісію, яка визначає доцільність присвоєння групи, то це все одно починається з сімейного лікаря. Дякую вам. Ми говоримо зараз про надання паліативної і хоспісної допомоги. От якщо говорити про хоспісних хворих, які види допомоги мають надавати у цьому відділенні, от, власне, крім знеболення? Що ще? Ну, знеболення – це тільки одна частинка медичної допомоги взагалі. В відділенні має надаватись, і ми так і плануємо робити, 4 види допомоги. Тобто це медична, соціальна, психологічна і духовна. І всі ці види допомоги, вони поєднані, вони направлені на підтримання пацієнта і його родини. Якщо ми говоримо саме про медичну частину цієї допомоги, то дійсно в більшій частині це адекватне знеболення. Тому що вдома, як правило, цього знеболення пацієнти отримати не можуть. Часом пацієнти потребують 4-6 разів на добу знеболення. І вдома або не вистачає медикаментів, або немає кому так часто робити ін'єкції. Через те в стаціонарі це питання вирішується краще. Перев'язки при потребі, догляд за пролежнями, трофічними виразками, якщо такі є, адекватне годування. Бувають випадки, коли пацієнт не може ковтати, йому треба забезпечити адекватне годування, тому що від голоду він теж не повинен помирати.
той самий кисень, який проведено, це теж питання саме підтримки. Тобто це не реанімаційні заходи, а саме підтримка. Тому що хворий, навіть якщо йому судилося померти, в принципі, таке наше життя, що всі ми колись помираємо, він повинен оте життя, яке йому залишилось, провести достойно. Є таке гасло паліативної хосписної допомоги, що якщо ти не можеш додати життю днів, додай дням життя. Тобто оці дні, які їм залишились, вони мають прожити достойно, без болі, з підтримкою, з тим, щоб хтось з ним міг поговорити, потримати за руку, поспілкуватися. І саме оце забезпечується в цьому відділі. Згадали ви про кисень. У нас через те, що ми в таку добу ковідну живемо, стійка асоціація, що це як низька сатурація, тоді кисень. Людям, от хосписним хворим, в яких випадках може знадобитися кисень? Так, чисто для прикладу, коли це пухлини легень неоперабельні і частина легені не дихає, сатурація вона буде падати і в таких випадках теж. Тобто падіння сатурації – це не тільки ковід. Будь-яке ураження легень, коли частина легень не дихає, сатурація знижується. І кисень в таких випадках теж потрібен. Є варіанти, коли пацієнти через нейром'язові захворювання не можуть адекватно дихати, тобто грудна клітка погано скорочується, погано м'язи дихальні працюють. Так само апарати, які покращують дихання з допомогою кисню, вирішують це питання. Не може людина дозвонитись, не можуть вивести, я так розумію, в ефір, але дещо інше запитання не стосується нашої теми, усе ж таки повинна озвучити. Якщо я правильно все запам'ятала, з Чорного острова людина телефонує. Так? Каже людина, що заплатила за знімок руки і за прийом лікаря-хірурга 180 гривень. Чи це законно? По-перше, я не знаю. Через бухгалтерію уточнюють. Ні, взагалі, то законно. Я не знаю, де це було, де саме вона то зробила. Але якщо людина звертається за допомогою без направлення сімейного лікаря, нам зараз дозволяється, і, в принципі, це правильно, це за бажанням пацієнта, він може отримати консультацію, отримати допомогу на платній основі. Тобто, це, тим більше, що він не положив ті гроші комусь в кишеню, а заплатив офіційно, і йому мали офіційно дати чек, це законно. Пане Борисе, коли очікуєте перших пацієнтів у відділенні хосписної паліативної допомоги? Якщо от сьогодні, так як я говорив, вже було 5 дзвінків, і люди цікавляться цим, взяти направлення від сімейного лікаря, це справа одного-двох днів. Так що сподіваємося, що завтра, післязавтра ці пацієнти вже почнуть поступати. Ви казали, що штат сформований і про можливості навчання штату, а той сформований штат уже навчений надавати допомогу? Є частина навчена, є частина просто з досвідом роботи в медсестринстві, але не з паліативними хворими. Тобто вони можуть зробити там ін'єкції, вони можуть зробити перев'язки. Але специфіку роботи з паліативними вони будуть вже засвоювати в процесі. Скажіть, чи можуть у ті відділення, у палати навідуватись рідні, волонтери і надавати свою допомогу фізичну? Волонтерів я вже запрошував до співпраці, а рідня обов'язково, тому що підтримка рідних точно така ж, як і підтримка там духівника, психолога, вона теж сприяє такому покращенню, стабілізації стану пацієнта. Враховуючи, правда, ковідну реалії, ми все-таки для відвідувачів будемо просити якісь або вакцинальні паспорти показати, або там довідку про ПЛР, експрес-тест, тобто про те, що вони не хворі. А скажіть, відділення вже забезпечене усіма необхідними препаратами, знеболюючими? Так. Все це є. І якщо навіть ви бачили, звернули увагу, і, можливо, хтось буде трохи так скептично про те, що ліжка вони такі більш простіші, не функціональні. Функціональні ліжка ще будуть туди завезені, але ці прості ліжка, вони забезпечені протипролежневими матрасами. Тобто це такі матраси, які там
одні ділянки підкачуються, другі спадаються, тобто робиться такий типу масаж м'яких тканин, які забезпечують профілактику появи пролежнів. Тобто це вже якась частина того функціонального ліжка вирішується. НСЗУ оплачує ці пакети уже за фактом надання послуг чи наперед? Ну, наперед вони не можуть оплачувати, тому що частина оплати по інших пакетах, вона дійсно йде по так званій глобальній ставці наперед, але за підсумками попередніх років. Тобто в попередньому році було проліковано стільки-то пацієнтів, от вони в цьому році можуть проплатити наперед якусь частину. Це не цей випадок, про який ми говоримо. Цей випадок, тому що в нас відділення нове, і статистики попередніх років в нас немає. Тобто тут буде конкретна оплата вже за пролікованих пацієнтів. А звідки ж тоді кошти на оті препарати, які ми вже забезпечені? Ну, за рахунок інших пакетів. Тобто заклад у нас, міська лікарня, це багатопрофільний, з багатьма відділеннями, вони кошти отримують по різних пакетах, і частина от іде для забезпечення цього відділення. І які кошти знадобилися, щоб от денний стаціонар топ-диспансеру перетворити на таке відділення? Ну, ми підраховували, що це приблизно до 2 мільйонів гривень. Там був ліфт, який не працював, відколи цей диспансер введений був в дію. Налагодження, відрегулювання цього ліфта – ліфт працює, тобто ми можемо піднімати на другий поверх пацієнтів, навіть лежачих, на лежачій каталці. Кисне забезпечення, повністю закуплені нові ліжка, протипролежніві матраси, білизна, посуд, медикаменти. Ну, тобто меблі практично всі нові. Плюс ми вдячні тим благодійникам, які вже раніше долучилися до цієї справи. Частина – це релігійні організації, які забезпечували нас якимись там візочками, підйомниками для пацієнтів, іншими такими от технічними засобами. В нас були будівельні компанії, які на благодійній основі зробили нам туалети для маломобільних таких саме верст населення, для того, щоб вони могли проїхати в двері там. Тобто частина благодійників вже долучили ще на етапі підготовки цього відділу. Ще менше хвилинки до завершення. Ще тільки поцікавлююсь, та бригада хоспісної паліативної допомоги, вона паралельно продовжує працювати, чи тепер вона буде у структурі? Ні, мобільна бригада паралельно продовжує працювати, але їхня робота трошки полегшується, тому що вони мають куди направити таких пацієнтів на стаціонарне лікування. Я дякую, пане Борисе, за участь у нашому проєкті. Про те, які можливості є у жителів Хмельницької громади для отримання і для надання паліативної і хоспісної допомоги, ми спілкувалися із начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борисом Ткачем. Усім дякуємо за увагу і бажаємо здоров'я. Нехай щастить.